вулиця Пасічна, там, де безпосередньо проживав Василь Жданкін. Також не пересічена особистість, я також його особисто знав, хороша людина, велика людина, знатна людина. Він один самий перший, коли перший фестиваль був «Червоний рут» в Чернівцях, він виконав гімн України. В ті часи Союзу це було непросто, це було знаково, але він це зробив. Цей сквер Максима Горького і вулиця Максима Горького, є таке бажання мешканців і їхня добра воля. Вчора саме відбулися попередні громадські слухання для того, щоб запустити процедуру реалізації цього проєкту. Зокрема, зробити погруддя Андрія Пушкара, зокрема, в комплексі назвати і стадіон імені його імені. Крім того, ми вже маємо дитячу спортивну школу, яка названа в честь його імені. Thank you.